Не стало рекордсмена. Вчора у Ніжині пішов з життя 97-річний Анатолій Грищинський. Торік дідусь потрапив до Національного реєстру рекордів як найстаріший водій в Україні. Він не розлучався з кермом, міняв автомобілі, вправно маневрував як легковиками, так і військовою технікою. На війну у 41-му мобілізувався, звісно, також водієм. Їздив на ЗІС-5-му, ленд-лізівських студбекерах, «Шевроле» та «Доджі». Вже вдома у Ніжині купив собі «Запорожця». А кілька років тому пересів на подарунок від держави «Део Сенс». І він не стояв у гаражі. Попри вік, дідусь до останнього кружляв ніжинськими вулицями, підвозив друзів. Обережний водій, розповідають ніжинці, за 78 років за кермом. У нього жодного штрафу. Ми зв'язалися телефоном із ніжинським істориком Євгеном Луняком, який до останнього підтримував самотнього рекордсмена, допомагав йому у побуті і ще зовсім нещодавно бачив дідуся за кермом. Він продовжував їздити своїм авто. Він їздив за покупками, регулярно їздив на пошту, купував газети. Також відвідував могилу своєї дружини, яка померла кілька років тому. Він помер десь вчора в день, оскільки ще вранці сусідка чула, як він ходив. В останню путь Анатолія Грищинського проведуть завтра.